Законопроект передбачає надання творцям дозволу на вільне використання в своїх творах в жанрах пародії, карикатури і попурі творів інших авторів в передбачених законом межах та закріплення легальних визначених понять пародія, попурі, карикатура на підставі правозастосовчої практики ЄС. На сьогодні такі визначення відсутні в чинному законодавстві. Проблема, яку має на меті врегулювати цей законопроект. В директиві Європарламенту про гармонізацію певних аспектів авторського права та суміжних прав в інформаційному суспільстві передбачена можливість встановлення національним законодавством допустимості використання об'єктів авторського права без дозволу автора, коли таке використання здійснюється як карикатура, пародія або попурі. Так, на сьогодні такі види творів, як карикатура, попурі і пародія, мають місце в Україні, але відсутність законодавчого визначення має наслідком неоднакове тлумачення норм цього порушення чи непорушення авторського права при їх створенні та судові позови, яких можна уникнути. Тому, відповідно до європейської практики, пропонується дати визначення таким поняттям, як карикатура, пародія та попурі, та передбачити, що створення таких творів, основний твір може використовуватись без згоди автора. Профільний комітет вніс редакційні уточнення до тексту законопроекту. Жодних зауважень і у науковців, і в практиків всього приводу цього закону немає. За основу і в цілому, колеги. Будь ласка, голосуємо, прошу підтримати. «227 за». Закон прийнятий. Вітаю авторів, вітаю комітет з якісною роботою.